Багато хто з них пропрацював на підприємстві «Південь-Захід-Шляхбуд» більшу частину свого життя. Проте новий власник вирішив працівників звільнити. А за весь минулий рік людям не заплатили ні копійки. Таким чином, заборгованість нині сягає майже 2 мільйони гривень. Ми були повідомлені 2 місяці назад про ліквідацію нашого підприємства. Але взагалі таку ліквідацію вони не проводять, а беруть реорганізацію. 26 червня. Ми були всі звільнені. Поки не одна одиниця техніки, незалежно, чи це є, вона заложена в банках, тому що є різні банки. Ця техніка, чи це яка є не в банках, яку вони хочуть забрати, це конкретно 12 одиниць техніки на лідербудсервіс, ми цього не дозволили. Люди перекрили будь-який доступ на базу для нових керівників. Ті ж з особливо активними хотіли домовитися, проте згоди так і не дійшли. Тепер, як кажуть активісти, погрожують фізичною розправою. Вчорашні робітники за підтримкою пішли до місцевої самооборони та голови районної ради. Сьогодні є прецеденти тих заводів, які сьогодні розвалені на території Полонського району. Не виплачена заробітна плата, і ми не хочемо, щоб сьогодні ці люди також страдали і не отримали свою зарплату. Можливо, будуть силові методи, я вам хочу сказати. Якщо до вас дійдуть ці слова, то приходьте, будь ласка. Ви до нас приходили і на Майдані, ви приходили в Помаранчеву, ви приходили і зараз прийшли в АТО. Нічого вам це не допоможе. Ярослав Шпех у свою чергу направив до Верховної Ради відповідні звернення. В даний момент лист, я так розумію, вже повинен бути в Генеральній прокуратурі. Так само був спрямований лист на голову Верховної Ради по даному питанню і протокол рішення, те, що було засідання представників колективу підприємства «Південь-Захід-Шляхбуд», так само було долучено до того листа. Тому я сподіваюся, що якась реакція буде. Люди кажуть, що не проти працювати із новими власниками, проте на чесних умовах. Треба і ми просимо свого, щоб нам вернули наші зароблені кошти. Зараз колектив зберігся, ми могли б працювати, в Україні немає доріг і немає компаній, які працюють. А ми могли б зараз робити будь-яку дорогу в Україні працювати, але цього просто не дають. Поки що працівники підприємства провели попереджувальну акцію. Якщо їхні вимоги почуті не будуть, обіцяють невдовзі перекривати і залізничні шляхи, і автомагістралі.